П'ятниця, 17 лютого, Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує малюків на виставу «Снігова королева». Початок о 18-й годині. А о 18.30 Миколаївський академічний художній російський драматичний театр пропонує до уваги глядачів виставу «Інкогніто із». У суботу, 18 лютого, в Миколаївському обласному театрі «Ляльок» покажуть постановку за мотивами казок Козлова «Чарівні сни». Приходьте об 11 та 12.30. У цей же день російський драмтеатр дає мелодраму «Дерев'я умирають стоя». Початок о 17.00. Неділя, 19 лютого, у театрі «Ляльок» чекають малюків на виставу за мотивами народної казки «Машенька і медвідь», яка почнеться об 11 та 12.30. А о 15.00 Миколаївський краєзнавчий музей запрошує на тематичну екскурсію «Роль козацтва в освоєнні нашого краю». Цей же день дорослим глядачам у російському театрі покажуть королівські ігри. Початок о 17-й годині. Всім бадьорих та продуктивних вихідних!